Мета нашого круглого столу є бажання і необхідність на сьогодні внесення в парламент нової редакції закону України про товариство з обмеженою відповідальністю. Ви знаєте, що дуже багато тисяч підприємств і бізнесу працює в цій формі товариства, і закон абсолютно вже не відповідає тим сучасним вимогам. Також він дуже сильно відрізняється від європейської практики, яка існує в країнах. І тому Комітетом економічної політики разом з Міністерством економічного розвитку було прийнято рішення напрацювати новий базовий документ, який ми хочемо з вами обговорити, врахувавши всі на сьогоднішній день реалії і практики застосування в інших країнах законодавчої бази, для того, щоб Україна отримала новий якісний закон, який буде регулювати дуже важливий сектор, тому що там дуже багато тисяч підприємств, які вибрали для себе таку форму товариства. Вдосконалення цього законодавства, воно торкнеться і цивільного кодексу, і господарського кодексу, тому що деякі там норми є суперечливими, і тому ми хочемо в цій дискусії вийти на якийсь такий спільний знаменник для того, щоб закон був якомога більш якісним і забезпечити його швидке прийняття в стінах українського парламенту. Ви розумієте, от є дискусія, потрібен цей закон чи не потрібен. Для мене це очевидно. 500 тисяч товариств з обмеженою відповідальністю в Україні. 500 тисяч. І тільки 16 тисяч – це акціонерних товариств, з яких дуже велика кількість акціонерних товариств, де дуже мала кількість акціонерів. І коли ми цей закон приймемо, вони з задоволенням перейдуть з акціонерних товариств, це для них обтяжлива форма управління. Вони перейдуть всі товариства з обмеженою відповідальністю. Ми проаналізуємо всі пропозиції, всі зауваження. Якщо буде необхідно, створимо робочу групу на базі комітету, і я буду просити членів комітету, особисто я підпишу даний законопроект, щоб він був спільний представниками всіх фракцій, для того, щоб можна було його забезпечити результативне голосування там в першому, другому читанні. Ми будемо старатися до осені, щоб країна отримала новий закон про товариство з обмеженою відповідальністю.